Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – ліквідація наслідків снігопаду в Миколаєві. Чи готове було місто до складних погодних умов? І як долають наслідки снігопаду, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії заступниця директора департаменту житлово-комунального господарства Наталія Осецька і начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасименя. Друзі, я вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Саме за цим телефоном ви можете поставити свої запитання. Снігопад – іспит для дорожніх і комунальних служб. Більше доби в Миколаєві та області тривали сніжні опади. Як долали наслідки снігопаду в Миколаєві, спостерігали наші кореспонденти Олександр Гордієнко, Вікторія Чернявська та Юрій Руденко. Будь ласка, зараз побачимо. Віктор Стебліч виїхав на роботу за кермом власної автівки зранку. Чоловік скаржився на стан розчищення доріг. Ну, з утра взагалі нічого. Ну, зранку взагалі нічого не робилось. Ну, я, мабуть, думаю, що так само, як і ми, на роботу виходять о 8-й ранку. Може так. Вранці їхав, на кільці дуже тихо їдеш і заносить машину, тому що слизько. Інший водій Дмитро Суслов каже, що дорогу чистять. Я задоволений тим, що техніка працює. Ще видно, що не з усім пораються. Не всі завдання, які поставлені, не всі виконані. Але сьогодні вранці я їхав на роботу і на шляху зустрів ось у районі Надії три авто, які їхали один за одним і чистили. Ну, в принципі, я був радий, що є реакція, скажімо так, міста. Так, реакція влади на сніг. І дорогу чистили. Я був у такому піднесеному настрої і навіть помахав водію першої машини. І він їхав такий зосереджений, дуже сумний. Він побачив, що я машу, і такий посміхнувся, і навіть мені посигналив. Спірна оцінка не випадкова. Дороги у місті розчищаються за першочерговістю. Спочатку центральні, потім прилеглі до них. Стан шляхів оцінюють у диспетчерській експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Саме звідти направляють техніку. У нас на моніторі показані камери, які стоять по місту. Не всі, звісно, камери, а... У нас на моніторі показані камери, які стоять у місті. Не всі, звісно, камери. Їх 16 штук. Ось ми бачимо стан доріг. Свисько, не свисько, де потрібно очищення, де потрібна посипка. Тобто у нас є ще GPS, який ми бачимо на карті міста Миколаєва. Як рухаються наші машини, які вулиці вже захоплені. Анатолій Харлан – водій снігоочисної машини. Чоловік щойно повернувся після нічної зміни. З 8-ї вечора 7 січня він розчистив 160 кілометрів доріг міста. Получаємо завдання і починаємо працювати. Отримаємо завдання і починаємо працювати. За надходженням відних продовжуємо далі працювати. Тобто, як працюємо? Чистимо сніг, прибираємо, рятуємо місто, щоб інші люди їздили сухими, гарними дорогами. Приносити користь місту якусь, не так марно живеш. Сьогодні на чергування містом вийшло 15 машин експлуатаційно-лінійного управління автодоріг. Взимку вони обслуговують понад 200 кілометрів міських доріг. Сьогодні робота виконується по очистці. Сьогодні виконуються роботи з очищення снігової каші. Машини йдуть групами – 2-3-4 одиниці, залежно від ділянки, ширини дороги. І, власне, під час цієї роботи відвали опущені. Машини прибирають кашу на узбіччя. Повністю очистити міські дороги співробітники експлуатаційно-лінійного управління автодоріг мають за 8 годин після завершення опадів. Сьогодні снігопад припинився о 13:30. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, тема нашого ефіру – ліквідація наслідків снігопаду в Миколаєві. Тож, ми зараз у відеосюжеті почули різні думки. Наталія Віталіївна, будь ласка, Олександр Анатолійович. Наскільки ефективно відпрацювали наші дорожні і комунальні служби? Чи вчасно ліквідували наслідки опадів? Наталія Віталіївна, вам перше слово, будь ласка. Добре. Хочу сказати, що... Враховуючи ту негоду, яка була на вихідні дні, сніг почав у неділю, сипав, дрібний сніг йшов, тому ЕЛУ «Автодоріг» розпочали роботу тільки у першій годині дня. Розпочали
вони з того, що обробляли дороги сіллю, тобто для танення снігу. Роботу продовжували і в нічну зміну. А вже вранці, було в цей час задіяно 10 одиниць техніки, а вже вранці, після перезміни в 7 годин, розпочали очищення доріг після танення снігу. Тобто спрацювали миттєво, так? Да. Вони спрацювали вчасно. Не всім мешканцям міста можна угодити і так далі, але ми бачили як зауваження, так і позитив у мешканців. Тобто служби, я вважаю, справилися зі своєю задачею. А чи можна кваліфікувати негоду 7-8 січня як надзвичайну ситуацію, Олександр Анатолійович? Під класифікатор чрезвичайних ситуацій вона не попадає. За даними гідрометцентру, у нас випало від 4 до 5 сантиметрів снігу на території міста, і вітер був 12 метрів в секунду. Тобто, яких-либо катаклізмів таких, которые вызвали бы нарушения в движении городского электротранспорта, там порывы энергоснабжения, не наблюдалось. Ситуация не классифицируется как чрезвычайная, это обычная рабочая обстановка с дежурной сменой ЛО «Автодорог» в ночь. По технологии они должны сыпать соль для того, чтобы она не превратилась в снеговой накат, а потом уже убирать вот эту вот кашу, которая образовалась на наших дорогах, что в принципе и было сделано. Кроме территорий, за которые отвечает ЛУ «Автодорог», у нас еще есть много дорог, которые находятся в функции администрации районов, скажем так. Поэтому для мероприятий по расчистке привлекается еще дополнительная техника администрациями районов, под которые из материального резерва было выделено топливо. На каждую администрацию порядка 2000 литров дизельного топлива, 500 литров бензина, именно для привлечения вот этой посторонней техники от предприятий для расчистки дорог и подъездных путей внутриквартальных проездов по территории города. Для розчистки доріг та зупинок громадського транспорту задіяна спеціальна техніка. Що це за техніка і чи відповідає вона сьогоднішнім стандартам? Чи вистачає таких машин Миколаєву? Для очищення тротуарів і зупиночних комплексів задіються трактори, закуплені за рахунок коштів міського бюджету, також залучена техніка підприємств і організацій. Тому дійсно її недостатньо, цієї техніки, тому мешканці нехай вибачають за непочищені тротуари. Однак слід зазначити, що згідно з правилами благоустрою міста Миколаєва, мешканці приватного сектору, підприємці, повинні власники магазинчиків, власники, маленькі, ну, це ж так, підприємці, да, власне магазини, да, мають, повинні очищати біля своїх закладів територію від снігу. Повинні прибирати і очищати. А якщо вони цього не роблять? Якщо вони не роблять, то при адміністраціях є районів, створені так, адміністративні комісії, також є санітарні служби, які виходять на місце, де не прибрано, попереджають, надалі складають адміністративні протоколи, надалі розглядають на адміністративних комісіях при адміністраціях районів. А скажіть, будь ласка, Наталія Віталіївна, хто повинен проводити роботу з підприємцями, власниками маленьких магазинчиків, установ щодо прибирання снігу навколо прилеглої території до їх установ? Я перед цим сказала, що адміністрація районів, представники адміністрації виходять на місце, да, на місце, працюють з такими людьми, з приватними, з мешканцями приватного сектору, з підприємцями і так далі. А накладати штрафи теж вони? Теж адміністрація вони. Районів, да, так? Да, так? А, будь ласка, для трамвайні колії. Ось ми пам'ятаємо, як декілька років тому теж під час снігопаду засипало дуже сильно трамвайні колії, і трамваї взагалі не ходили в Миколаєві. Зараз трамваї ходять, слава Богу, а за допомогою чого їх розчищають? Олександр Анатолійович. Це два снігоуборочних трамвая на базі Миколаївського електротранспорту.
В том году ситуация возникла из-за того, что на стрелках, на перекрестках закатывали асфальт именно, вернее асфальт, говорю, снег именно в колею, поэтому ножом достать не могли, приходилось расчищать вручную. В этом году своевременно вышли на прочистку колей, и поэтому срывов в работе как троллейбусов, так и трамваев не было. Все трамвайчики и троллейбусы ходили без срывов. Подсыпалось своевременно на подъемах и спусках ЭЛУ противогололедной смесью, солью в частности, и трамваи тоже ходили без задержек. У нас есть звонок, давайте послушаем. Алло, добрый вечер, вы в эфире. Алло. Добрый вечер. Добрый вечер. У меня немножко вопрос по-другому. Перед Новым годом в Варваровке есть такая улица Щаковская. Были ямки небольшие, ну ничего, дорожники нарезали больше. Я спросил у них, а асфальт будете ложить у мороз или в дождь? Ничего не сказали, ну короче, ямы оставили, ну снежком присыпало, нормально, можно ездить. Это специально деньги мыли или как, что нарезали ямы, бросили и на этом точка. Пожалуйста, Наталья Витальевна. Значит, в прошлом году ЭЛ-автодорог в пределах договора на ямочный ремонт, ликвидация мест концентрации ДТП, в пределах которых выполняется ямочный ремонт, ликвидация ямочности по предписаниям управления патрульной полиции, начали работы, но в связи с окончанием бюджетного года и непогодой они не смогли окончить. Сейчас немножко распогодится, естественно, эти ямочки будут ликвидированы. Спасибі, Наталія Віталіївна. Олександр Анатолійович, будь ласка, чи є перебої у русі громадського транспорту, у трамваїв та тролейбусів у зв'язку з негодою? Ні, на сьогоднішній момент переривів немає. Аварійних ситуацій по сітям теж не виникало. Був порив контактної сіті в районі Пушкінської і Потьомкінської, які устранили. А так, нарушень в режимі транспорту, електротранспорту, маршрутних таксі по місту немає. Дороги розчищені, проходимість везде обеспечено. А скажіть, будь ласка, чи повинні жителі будинків розчищати сніг біля своїх помешкань? Чи це мають робити працівники житлово-комунальних контор та ОСББ? У будинках багатоповерхової забудови, які знаходяться, які обслуговують житлово-експлуатаційні підприємства міської комунальної власності, то це повинні робити житлово-експлуатаційні підприємства. В будинках, де є управляючі компанії, у будинках ОСББ, самі ОСББ, приватний сектор, мешканці приватного сектору. Ну, слава Богу, ми розібрали, що в Миколаєві ситуація з ліквідацією наслідків опадів снігових, вона під контролем. А яка ситуація на під'їздах до Миколаєва, будь ласка? Ну, худшее было состояние в Запорожской области, не выпускали в этом направлении транспорт, предупреждали водителей. На сегодня информация о закрытии дорог государственного значения, межобластного, у меня нет, поэтому проезд везде, в принципе, открыт. В случае ухудшения погодных условий на региональном штабе принимается решение о запрете выпуска транспорта из города именно в направлении, где наиболее худшая обстановка для того, чтобы водители, автобусы, ну и жители на частных машинах не застревали в пути. Стараемся задержать людей в городе, где есть возможность и покушать, и отдохнуть нормально. Организованы места стоянок для грузового транспорта. Это по двум направлениям. Одесское направление на 150 единиц техники и Кировоградское, Днепропетровское направление, там на 600 единиц техники на терминалах. То есть есть возможность определенные места, куда ставить этот грузовой транспорт в случае перекрытия направления движения в эту сторону. А сьогодні, саме в цей час, ви не радите їхати за межі міста автолюбителям, якщо немає такої дуже великої потреби? Ну, взагалі, в період снігопадів хотілося б звернутися до жителів, щоб, по можливості, менше використовували свій особистий транспорт. Але якщо вже кудись їхати треба, то уточняйте, не перекрита ли дорога в цьому направленні. Це можна узнати як на автовокзалі, так і міліція у нас завжди в курсі цієї ситуації. Тому, ну і вихід
частной техники, он, скажем так, усугубляет нам обстановку по расчистке улиц. Когда много техники становится на обочине, машин сейчас в Николаеве много, то дорожные службы испытывают затруднения с очисткой вот этих вот карманов и правой стороны, и правой полосы, на которой размещена техника. Из-за этого идут много нареканий. Поэтому желательно воздержаться от выезда и на своем транспорте, только по необходимости. Ну и желательно за пределы города выезжать, поінтересувавшись обстановкою в тому направлінні, в якому ви їдете. Це дуже важливо. За повідомленням гідрометцентру, найближчими днями погода знов погіршиться. Да. Ми маємо пряму мову. Будь ласка. 10-го числа розпочнеться мокрий сніг, він в день перейде в дощ. А 11-го навпаки, із дощу перейде в сніг і температура падатиме. Якщо 10-го числа вночі 0,5 морозу, а в день 0,5 тепла, то 11-го вже близько нуля протягом дня, а починаючи з 12-го числа зниження температури, вночі вже буде 5-10 морозу, в день 0,5 морозу. Тобто самі складні погодні умови будуть 10-11. Передчистий вітер, сніг, дощ, під колесами дуже слизько. Олександр Анатолійович, будь ласка, нагадайте ще раз нашим глядачам, яких правил треба дотримуватися, щоб не пошкодити здоров'ю, щоб не стати, не попасти в якусь неприємну ситуацію під час таких складних погодних умов. Ну, по прогнозу гідрометцентру, нас в ближайшее время ожидает гололед, поэтому необходимо, выходя на улицу, использовать обувь на микропоре, которая имеет хорошее сцепление. Без особой необходимости старайтесь не выходить на улицу. Смотрите за своими пожилыми родителями, соседями. В случае, если уже действительно необходимость куда-то выйти, то старайтесь сделать это вдвоем, чтобы могли оказать помощь друг другу. Или спрашивайте у своих соседей, может быть, купите булку хлеба, и она не выйдет, и не подскользнется, и не сломает себе ногу. Ну, а мероприятие для любителей езды в гололед – это прежде всего соблюдение скоростного режима на дорогах. То есть гололед будет обрабатываться противогололедной смесью, но желательно воздержаться от выезда на своем автотранспорте. Наталья Витальевна, будь ласка, що ви можете... Та мені доповнити фактично нічого, Анатолій все сказав. Єдине, що, звісно, не встановлює транспорт у обочин, тому що затрудняє обробку дорог. Чим менше автомобілів... Якщо свободна дорога, звісно, її від бордюра до бордюра можна почистити. Тим швидше її розчистять. У зв'язку з погіршенням погодних умов в Миколаєві діють пункти гарячого харчування та видачі одягу для людей без певного місця проживання. Де вони знаходяться, розповідають наші кореспонденти зі служби новин, але спочатку ви, Олександр Анатолійович, будь ласка. З декабря місяця у нас, як тільки начались первые холода. По распоряжению городского головы были открыты 6 пунктов. Один на Мира 2А, один на Круговой 47 в центре реинтеграции и 4 на базе департамента соцзащиты в каждом районе города, пункты обогрева и питания. То есть на этих пунктах наши жители могут получить горячую пищу, покушать утром, в обед, вечером, получить вещи какие-то, да, обмен. Ну, а если уже как самой низшей категории негде даже переночевать, то Мира 2А, защитное сооружение, как его называют, бомбоубежище, открыто, работает в круглосуточном режиме. Там бесплатно можно зайти, переспать, переночевать несколько дней. На сегодняшний момент 130 человек уже воспользовались пунктом обогрева на Мира 2А. Кроме того, департаментом соцзащиты проводятся социальные патрули. Они ездят по территории города в местах скопления, разыскивают таких людей и направляют их по пунктам, где можно перекусить, или на Мира 2А. Больше 700 человек уже получило пищу через департамент соцзащиты вот за этот период, начиная с декабря, когда начались у нас морози. При температурі мінус 5 ми вже відкрили ці пункти. Ну, а зараз ми можемо на власні очі побачити, як діють ці пункти обігріву. Будь ласка.
Таких пунктів у місті діє 5 у кожному районі. Для харчування виділені певні години. Тоді ж люди можуть вибрати для себе теплі речі. В Інгульському районі за адресою 12 Поздовжня 50А сьогодні відвідувачів нема. Проте каша, гарячий чай та речі для відвідувачів підготовлені. Тут у нас гаряча кашка. Термосі, от вона тут у нас. Печенька у нас обов'язково к чаю, чайочок у нас є. У нас ось тут є речі, які нам приносять небезрозлічні граждані нашого міста, які можуть використовуватися наші люди без определеного місця жительства. Пункти гарячого харчування працюють з листопада. Оксана Беренда каже, частіше приходять саме за теплими речами. В основному приходять речі беруть у нас теплі, одягнутися. Беруть собі, своїм знайомим, друзям, які разом з ними. Їжу для пунктів обігріву готують у Центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій, 47. У нас є запас продуктів. Харчування достатній для приготування для пунктів гарячого харчування. За цей час ми видали 896 порцій гарячої їжі для пунктів гарячого харчування. Один із пунктів гарячого харчування знаходиться у нас у центрі. У центрі реінтеграції тимчасово проживають бездомні громадяни. Центр розрахований на 50 ліжкомість. Центр надає тимчасове проживання, триразове харчування, забезпечення одягом та взуттям і відновлення документів, необхідних для встановлення групи інвалідності, паспорту, громадянства з подальшим оформленням до будинку-інтернату. Центр за 2018 рік прийняв більше 200 осіб. У нас, видите, такі заготовлені теплі. Они недорогие, но очень удобные. Теплые, не промокают. Вот. Также есть у нас теплые куртки. Вот это мы купили. Вот у нас запас матрасов. Вот эти матрасы. Одеяло, матрасы. Продуктових запасів у центрі реінтеграції на 3 місяці. Поповнюють їх щомісяця. Перець, капуста заморожений, сіндірей. Морковь, это тоже мы заготавливаем, это уже как бы на весну, когда не будет овощей. Американский суп у нас сегодня, каша пшеная будет, подлива, хлеб два кусочка и вода сладкая. Живуть клієнти центру у кімнатах по декілька чоловік. За порядком дивляться самі. Вдень деякі з них йдуть на роботу. Володимир Мінчо у центрі мешкає 2 місяці. Чоловік жив у знайомого, потрапив до лікарні, а звідти до тимчасового житла. Годують і вранці, і обід, і вечір. Харчування нормальне, опалення, тепло. Ну, нас посилають там допомогти. Але в мене болить нога, зараз нікуди не можу. Кримчанин Володимир Решинов тут вже рік. Чоловік відбував строк покарання в Ольшанській виправній колонії. Після звільнення повернутись додому не зміг. Я скитався, я не знав, чесно вам сказати. Ось я вже сидів на вокзалі і думав, ось зараз розіб'ю вітрину і поїду назад, якщо чесно сказати. У мене просто вже виходу не було. Я замерз, це була зима. Чоловікові підказали звернутись до центру реінтеграції. Тут він допомагає у господарстві, має роботу. До Криму повертатись не планує. Я колись планував, але у мене там вже нічого не залишилося. Я дуже сильно хотів, коли звільнився ще. Доїхав до кордону, мене не пустили. У мене не було паспорта. Але зараз у мене, завдяки людям, які тут, адміністрації, у мене вже є паспорт, документи. Я хочу залишитися в Україні. Також у Миколаєві відкритий тимчасовий пункт обігріву за адресою проспект Миру, 2А. І у нас залишається кілька хвилин. Будь ласка, Наталія Віталіївна, Олександр Анатолійович, по одному слову к нашим глядачам. Пользуясь случаем, хочу обратиться к руководителям предприятий, собственникам офисов, аптек, магазинов, к частным, к жителям частного сектора, к владельцам остановочных комплексов. Пожалуйста, организуйте уборку возле своих территорий.
для того, если у кого нету, допустим, лопат, других устройств для уборки, вы можете обращаться в администрацию районов. И там выдадут лопаты, там выдадут, да, необходимые. Можно... Метелки, лопаты. Ну, как сказала Наталья Витальевна, да, в администрациях районов из материального резерва выданы средства. То есть, кто хочет оказать нам помощь в расчистке снега, хотя бы вокруг себя, пожалуйста, приходите, берите лопаты, помогайте. Спасибі вам. Наш час вже немає у нас більше часу. Це була тема дня. На все добре.